Компанія МХП – соціально відповідальна компанія. І це не лише ті кошти, які ми тратимо на громаду, на людей. Це насамперед позиція наших працівників. Тому найвищим проявом – зробити щось конкретне для свого ближнього. Було кинуто гасло «Здайте кров». І 400 наших працівників відгукнулися і поділилися своєю часткою з оточуючими. Напевне, більшого прояву турботи про ближнього важко і шукати. В 13 областях ми здавали на День донора кров, чим зробили справжній внесок в розвиток охорони здоров'я. І це надихнуло на те, що кажуть, давайте робити це кожен рік. Нехай це буде щорічним нашим проєктом. Тому я сподіваюся, що наступний рік це буде вже не 400, а 4 тисячі людей. Я стала донором перша. Я з радістю взяла участь в програмі «День донора МХП», адже вважаю, що коли мова йде про порятунок життів, не повинно бути ніяких сумнівів.